Кілька півнів висотою у людський зріст – собаки, коти, ведмеді, черепахи, слони, крокодили. На подвір'ї Мукачівського дитячого будинку-інтернату цілий зоопарк, що вихованці закладу зробили власними руками. Скульптори кажуть, робота була нелегкою, але результат приніс задоволення. Я допомагала ліпити німцю черепашку. Ну, було мало тяжко, але ми її і так і зліпили. Протягом 2 тижнів умільці працювали над скульптурами. Погодні умови внесли в роботу свої корективи. Найважчим, за словами вихованців закладу, було те, що фігури довелося ліпити із сухого снігу. Мені допомагали дівчата ліпити. Я носила їм воду, вони робили тоді композиції, фігури, так обновляли швидко і допомагали мені вихователі. Дуже тяжко, бо і холодно було, у рукавиці дуже ноги мокли. Ми брали раз сніг, пак наливали відро води і ліпилися. Витвори скульпторів оцінювали члени журі, працівники закладу. За креативність вихованці інтернату отримали подарунки. Володарям призових місць вручили грошові премії від закладу. Перша премія – 300 гривень, друга – 200, третя – 100 і четверта – 50. Заощадження виділяє дирекція. Цьогорічне свято має свої особливості, воно йде від Всевишнього, тому що багато снігу і легше робити. Треба відзначити, як ніколи, що 95% – це робота дітей, вихованців. Вони вже настільки полюбили, що їх вечором до 7-8 годин вони працюють над скульптурами. Ну і видно із кількості, біля 50. Для проведення мероприємства створена комісія з 5 чоловік, яка визначає переможців. Конкурс «Свято зими» у Мукачівському дитбудинку-інтернаті проводять вже протягом 30 років. Традиційно закінчився захід концертною програмою.